квіти збирала, віночок сідала на синю хвилю пускала. Вихованці дитячого навчального закладу «Центр розвитку дитини номер 7», як підростаюче покоління українців, 7 липня також були у вишиванках та квіткових віночках. Разом із педагогами малеча відзначила День Івана Купала. Яскрава, гучна і весела розвага, присвячена цьому одному з найзагадковіших свят у народному календарі, запам'яталась дошкільнятам не лише хороводами, а й цікавими відомостями про купальські традиції. У різних регіонах символи цього свята відрізняються, розповіли дітям вихователі. Десь прийнято танцювати навколо купайла – гілки верби, прикрашеної квітами. В інших регіонах головним атрибутом свята виступає марена – гілка черешні, або купайлиця, уквічена квітками дівчина. Саме остання у компанії з козаком та його подругою і завітала на свято до 7-го центру розвитку дитини. В ході святкування Івана Купала молодь, як правило, мірялася силою та вправністю. Дошкільнята теж не упустили нагоди продемонструвати фізичну підготовку, перетягували канат. Вінцем купальського свята є пошук чарівної квітки папороті, яка, за повір'ям, розцвітає в ніч на 7 липня. Шлях до цього дива завжди непростий, тому і малятам довелось подолати чимало випробувань. Зустрітися із жабкою та проспівати для неї пісню, щоб вона підказала шлях до магічної квітки.